щодня зі зварювальним обладнанням. Так проходить робота Олександра, який працює в Миколаївводоканалі 25 років. Каже, взаємодія з металом йому подобається. Здесь мы сейчас демонтируем задвижку 250-ку для того, чтобы установить новый насос и для него электродвигатель подключим до этого насоса. И мы меняем сейчас на пластик, ставим же тоже все задвижки, ну, запорную арматуру всю более-менее с резиновыми щеками, что она не будет так подлагаться коррозии и будет более дольше служить. Крім Олександра, на насосній станції задіяні ще 5 фахівців. Під час виконання робіт в мікрорайоні призупинили подачу води, говорить начальник насосних станцій Тимофій Прокопенко. Це роботи планові, які виконуються згідно графіка виконання капітальних робіт. Після закінчення робіт і введення в експлуатацію всіх нових мереж, значить, роботи будуть виконуватись без зупинки постачання води в мікрорайон. Від насосної станції інші фахівці Миколаївводоканалу та найманої підрядної організації Віктехнології замість аварійних сталевих труб прокладають нові поліетиленові. Роботи почалися з початку року. На сьогодні що заплановано? Це переключити 4 будинки багатоповерхових і ввести в експлуатацію нову трубу діаметром 200 мм, длина 160 метрів. Взагалом більше кілометра заміна різних діаметрів труб. Про ситуацію з водопостачанням в мікрорайоні Північний ми розпитали місцевих жителів. Як було? Аварії, звісно, постійно в зв'язку з соляною водою були. Але зараз ремонт робиться, слава Богу. І без води ми довго не сидимо. Питьову ходом беремо за домом, а в крані вода так є. Ну, сьогодні відключили, там якісь роботи йдуть. А так терпимо. Не порівняти з тим, як було. В початку війни. Роботи з відновлення водомережі в мікрорайоні продовжуватимуться орієнтовно до кінця червня 2023-го, каже Анатолій Голобля. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.